І на продовження інформаційного блоку у нас актуальне інтерв'ю. Розмова піде про екопроєкт «Озеленення України». Наші гості сьогодні – Юрій Остапюк, співорганізатор в нашій області, та Ірина Черниш, координаторка проєкту. Вони розкажуть, як за добу висадити мільйон дерев. Доброго вечора нашим гостям. Тож, висадити 1 мільйон дерев за добу – дуже амбітний проєкт. Це можливо? И в каких масштабах? Конечно же, это возможно. Тут надо понимать, что когда мы говорим о большом количестве деревьев, то большое количество деревьев мы сможем высадить прежде всего в заповедниках. Поэтому мы сотрудничаем с лесничеством Украины. Мы подписали меморандум с областной державной администрацией нашей области. И если мы говорим о высадке десятков тысяч деревьев и сотни тысяч деревьев, то это будет, будет заповедник нашей области. Если мы говорим о высадке деревьев на территории города, это будут городские парки, и там речь будет идти о сотнях деревьев. Тобто убираються якісь території побільше, так? Це не там поодиночні дерева десь там уздовж тротуарів? Конечно, да. Это обязательно, чтобы это было все консолидировано, чтобы потом эти деревья принимались на баланс, за ними осуществлялся уход. Именно поэтому весь проект осуществляется в тесном сотрудничестве с городской и с областной властью. 1 мільйон, уточніть, це по Україні чи в області? По Україні. По Україні. По Україні. Так. Так, ціль насправді більш амбітна, це мільйон плюс. Тобто, звичайно, чим більше буде долучено до цієї акції спільнот, людей абсолютно різних верств, і в тому числі і бізнес залучається, і громадськість, і влада, абсолютно всі, освіта. І таким чином ми зможемо досягти і більшого результату. І, як зазначив Юрій, в нас дворівнева акція. По-перше, ми висаджуємо в лісгоспах, співпрацюючи з ними, а по-друге, ми співпрацюємо з місцевою владою, і будемо висаджувати на відповідних міських територіях. Тому і мешканці міста, і мешканці області зможуть долучатися до активності щодо висадки. Коли ви кажете про участь, ви маєте на увазі сам процес висаджування або закупівлю саджанців? Є різні можливості участі. Якщо це соціально відповідальний бізнес, який хоче долучитися до таких активностей, вони можуть долучатися і посадковим матеріалом, і волонтерами, наприклад, своїми співробітниками. Якщо ми говоримо про містян, які просто хочуть прийняти участь і таким чином збільшити зелений фонд нашого міста і нашої області, то вони просто на сторінці в соціальній мережі Facebook, вона називається «Озеленення України, Дніпропетровська область», заходять і знайомляться з тими локаціями, які, на яких будуть проводити висадки, заповнюють відповідну анкету і таким чином приходять і вже безпосередньо висаджують той посадковий матеріал, який буде надано організаторам акції. Ну, тобто це не так, прийди зі своїм там деревом і посади його. Ні, це не так. Тут, прежде всего, ми преследуємо цель, щоб це все було ефективно. Чтобы эти растения, эти деревья выжили. Сбереглись. Для этого есть несколько необходимых условий. Прежде всего, то, что я говорил раньше, чтобы после высадки эти деревья были взяты на баланс коммунальными службами, чтобы их поливали, за ними ухаживали. Также, чтобы это были определенные породы деревьев. Кроме того, это ведь территории парков и заповедников. То есть парки и заповедники нам определяют, какие это породы, какой возраст деревьев, в каком месте парка мы должны все это высадить. То есть все это будет происходить и с научной точки зрения выверено, и с точки зрения коммунальных служб. Ну, це дуже велика робота підготувати відповідні саджанці, відповідного віку, до відповідної дати. Це дуже така масштабна робота. Готові до неї?
Звичайно, робота, оскільки Дніпропетровська область долучилась не так давно, роботи дуже багато. Насправді ми працюємо майже цілодобово в цьому питанні. Тому ще раз закликаємо в першу чергу долучатися бізнес, тому що не всі, на жаль, ще чули про цю акцію, про цю можливість. Я знаю, що дуже багато різних представників банків, організацій, фірм, таке інше, проводять такі активності щороку, але не знають про цю можливість такої колективної участі, історії колективного успіху, як називають організатори, власне, цей проект. Тому, звичайно, долучайтесь, пишіть нам. Таким чином ви будете впевнені в тому, що це дерево буде зростати, що відповідна акція буде проходити організовано. Більше того, після висадки ще будуть протягом року активності, і я вважаю, що якщо проект буде реалізовано успішно на першому етапі, звичайно, буде продовження. Тому таким чином буде зручніше долучатися до такої зібраної колективної роботи. Звичайно, саджанці, які ми обираємо, ми працюємо з відповідними садовими центрами, які можуть надати саме такі технічні умови щодо саджанців. І вважаємо, що будемо абсолютно готові на ту дату, коли буде висадка. Давайте про породи, про види дерев. Фахівці кажуть, що не всі можливо висаджувати в нашій області, не знаю, з яких причин, з різних причин. Про це подумали, які можна і будете садити? Ну, відповідь, пожалуйста. Да, звичайно, в нас, якщо ми говоримо про породи, які пропоную для до висадження на території нашого міста, то це ті породи, які, власне, пропоную паркові господарства. Вони розраховували саме з тих технічних умов і з розміру, з крони, розміру кому, з яким буде висаджуватися, і породи, які необхідні для висадження саме в ці ґрунти кожного окремої території, кожного окремого парку. І в ті ландшафтні умови, які є на відповідній території. Навіть ландшафт подумає. Да, ну, звичайно. Тому ми в першу чергу збирали побажання від представників департаменту відповідного парків та рекреації і представників комунальних служб, які обслуговують конкретні парки. Для того, аби це були саме ті саджанці, які необхідні для цієї місцевості, для цієї території, для цього ландшафту. Ну, назвіть, які частіше, які види дерев? Це і липа, це і кльон, пропонують каштани. Ну, тобто є переліки, там більше 20 пропозицій, які надали парки. Сьогодні ми працюємо з переліком з садовими центрами і будемо остаточно визначатися в найближчі дні. Ну, екзотичних нема там. Ну, насправді були пропозиції і щодо більш екзотичних, наприклад, сакура, і такі інші породи, але поки ми розглядаємо, чи будуть можливості для того, аби висадити в тому об'ємі, який бажається. Тут нещодавно Михайло Лисенко, заступник міського голови, казав про тополі, що є рішення про видалення усіх видів тополь з території міста. До речі, як це, ну, це правильно чи неправильно, і чи саджатимуть тополі? Ну, не пухові, а, можливо, там, інших видів. Серед видів тополь нема, серед тих того переліку, з яким ми працюємо. Щодо видалення дерев, зазначу, що в нас діє на території міста правила поводження з зеленими насадженнями, які ми розробляли, власне, з Юрієм і представниками зеленої програми, які були впроваджені пізніше міською радою. І там зазначено, що єдиною причиною для видалення дерев є їх аварійний стан, тобто непридатний до відновлення, настільки пошкоджений, що його неможливо полікувати. Тому програма щодо видалення тополь, вона на сьогоднішній день має абсолютно таку ж юридичну силу, як і рішення про впровадження правил поводження з зеленими насадженнями. Тож продовження цієї програми, ну, таке насправді під питання. Ну, там мова йшла про здоров'я, навіть якщо це пухові. Розрешите, я доповню. Я би хотів попросити все-таки підійти к этому вопросу ще і вивірено
услышав мнение биологов, например. Потому что, когда мы говорим о том, что тополь является сильным аллергеном, это как минимум некорректно. Например, та же береза является более сильным аллергеном. Поэтому необходимо учитывать мнение таких специалистов, как биологи, медики, да и просто понимать, что если мы одномоментно будем удалять большое количество деревьев, то воздух нашего города станет еще более худшего качества. И сможем ли мы потом в условиях города вырастить новые деревья такой величины, это тоже большой вопрос. Об этом тоже надо говорить с биологами. А рахували взагалі, ну, екологічна ситуація дійсно не найкраща у Дніпрі та області. А ось такий, ось така кількість нових дерев, що може, як може покращити? Якісь цифри, якісь прогнози є вже? Ну, я можу, наприклад, сказати о том, що в городських парках при достатньому кількості деревів температура ниже летом, в летний період, где-то на 3 градуса. Это происходит, потому что поверхность листьев деревьев забирает эту температуру, как бы происходит совсем другая циркуляция воздуха, плюс это листья деревьев поглощают пыль, ну и, конечно же, СО2. Это все очень важно, это прямое воздействие на экологическую ситуацию в городе, что является самой главной целью нашего проекта. І оскільки, я хочу додати, що оскільки дерева, які ми плануємо висаджувати безпосередньо в парках, вони будуть достатньо зрілі, то, звичайно... Ну, там який вік? Від 3 років? Ну, то не в віку, а в розмірах, скоріше, питання. Це дерева близько 2-3 метрів. І, звичайно, такі дерева, вони будуть більш корисними і в тому числі для довкіллєвої складової. Звичайно, температурний режим буде більш збалансований, насичення киснем і поглинання шкідливих речовин буде відбуватися краще. Тому, безумовно, сьогодні важко прорахувати той вплив, який буде у відсотковому, наприклад, розумінні. Але через такі колективні заходи ми ж залучаємо людей взагалі до природоохоронної проблематики, коли люди можуть розуміти, що кожна їх дія має значення. І це буде такий, знаєте, як сніжний ком, коли людина спочатку зробила одну добру справу, а потім буде залучатися і до інших, до інших. І навіть якщо не буде якихось організацій, то людина самостійно буде потім проявляти якісь природоохоронні заходи для реалізації. Тому тут соціальна складова є не менш важливою, ніж екологічна. А про зберігання акцент робили, наприклад, якщо це мова про межі міста, у комунальних служб, чи беруть вони зобов'язання потім їх зберігати, ці дерева, принаймні перший рік, це дуже важливо, щоб вони прижилися. Ми ж будемо висаджувати непосередньо в парках, робота йде з департаментом городських парків, з Максимом Музикою, з руководителями цих парків. Они сразу возьмут их на баланс, будут ухаживать. Не передбачено у вас проконтролювати, можливо, через рік, скільки там вижило з цих дерев? Конечно, да, потому что это, во-первых, опыт для дальнейших акций, потому что мы не хотим, чтобы это была разовая акция, которая будет восприниматься потом как пиар. Как уже говорила Ира, одной из целей этих проектов, кроме экологической, есть еще создание истории коллективного успеха украинцев. Мы знаем много успешных, замечательных украинских спортсменов, ученых, музыкантов. Но, к сожалению, у нас очень мало примеров, когда мы, как нация, как жители города, создаем какую-то историю, которую можно показати мировому сообществу, як успіх нас, українців. Ну, це цікаво. Я взагалі, ну, в мене такі сумні приклади, коли бачиш оцю там табличку, посадив там хтось, а воно сухе дерево. Я бачила особисто у парках у наших. І
І все. І вся історія закінчується, коли воно, ну, висадити – це одне, а ще далі – звичайно, це дуже складно. Ми обговорюємо в першу чергу можливість, по-перше, поливу в день безпосередньо висадки. Це також не завжди, на жаль, організаторами передбачається і таких стихійних висадок. Але, по-друге, ми розглядаємо тільки ті локації, і це було першою головною причиною і умовою, з якою ми йшли до організаторів, співорганізаторів. Це, власне, та локація, де буде облаштований догляд. Тому що, на жаль, на стихійних таких висадках до 90% цих дерев, вони в перші 2-3 роки, на жаль, втрачаються. Оскільки це великі дерева, то, звичайно, їх цінність більш висока. І полив, догляд – це те, що має забезпечити і управління парками, і, звичайно, на обласному рівні лісгоспи. Але наприкінці року ми хочемо зробити контроль і, власне, тоді вже зафіксувати, що буде додатково, це, власне, встановлення рекорду. Ну, це одна з зі складових, можливо, ну, теж для когось буде стимулом, да, власне, зробити рекорд ще й на відповідній території щодо висадження дерев. Тому так... Міська влада не бере матеріальної участі, там, грошима, допомагаючи, можливо, саджанцями із міського бюджету, я маю на увазі. Ну, на даний момент ми хочемо створити якраз такий досвід, в якому би взаємодіяв бізнес, громадянське суспільство і міські і обласні влади. В цьому проєкті ми хочемо, щоб розділення осуществлялось все-таки фінансування провів бізнес, міські і обласні влади обеспечили безпечність цих мероприятий. Далі прийняли на баланс всі ці дерева і рослини, обеспечили їм уход. І громадянське суспільство ми зовемо всіх горожан нашого міста на висадку дерев. Ви зможете замечательно пообщатися. Ну а ми обеспечимо вас кофе, чаєм і піцею. Такий собі суботник. Давайте ще раз уточнюємо, коли це буде і як ті, хто зараз захоче взяти участь, як це зробити? Ще раз щодо залучення, в нас є в соціальній мережі Facebook сторінка, вона називається «Озеленення України. Дніпропетровська область». Там є можливість, по-перше, побачити, де локації висадки, по-друге, заповнити анкету щодо участі. І, власне, ну, визначити ту роль, з якою ви хочете долучитися. Якщо ви бізнес, то, власне, є така можливість. Якщо ви просто волонтер, ви також обираєте таку роль для себе. Що додати? Висадки, Юрій підкаже. До сьогоднішнього дня була согласована дата 21 марта. Давайте дочекаємося роз'яснень міських, міської адміністрації, обласної адміністрації. Ми обов'язково цю інформацію розмістимо у себе на страниці. Готові оприлюднити уточнення, так. І ми також. І сподіваємося, обов'язково цієї весною, якщо навіть не 21 марта, а чуть позже, після окончання карантину, ми зробимо цей замечательний проєкт. Там, можливо, вже літо в нас буде скоро, за півмісяця. Ну, к сожалению, епідемія – це те, що ми не можемо контролювати і прогнозувати, навіть якщо це буде осінню. Все одно наш город нуждается в деревьях, он нуждается круглый год. Я думаю, если в нашем городе будет добрая традиция... Кожного сезона. Да, каждого сезона. И на весне, и в осени. Да, да, да. Але, звичайно, за рекомендаціями біологів щодо дня, погоди і все інше. Так, дякую. Нехай все складається, щоб дерева були, щоб дерева росли і якомога більше. Дякую вам дякую. За участь. Спасибо. І ще раз дякую нашим гостям за розмову. Глядачам нагадаю, у студії були Юрій Остапюк, він співорганізатор проєкту «Озеленення України» в нашій області, та Ірина Черниш, координаторка цього проєкту. Я дякую за увагу, залишайтеся на 9-му каналі і до зустрічі.